Понад 60% протоколів з результатами виборів депутатів до Тернопільської обласної ради вже опрацювала обласна виборча комісія. Із 64 виборчих округів підсумки отримали по 39 за зведеними даними опрацьованих протоколів, долаючи 5-відсотковий бар'єр. До обласної ради впевнено проходять 8 політичних сил. Триває підрахунок голосів та оформлення протоколів і в Тернопільській міській виборчій комісії. Жодних офіційних результатів там ще не називають. Четверту добу кипить робота в обласній виборчій комісії. Безперервно свої протоколи довозять з усіх районів. На сьогодні лише 4 територіальні виборчі комісії із 21 ще не подали своїх підсумків голосування до обласного центру. Не привезли міська Кременець, районна виборча комісія Кременецького району, і також Лановецька та Чортківська районна виборча комісія. Станом на 18 годину опрацювали протоколи 39 округів із 64 в області. А це підсумки 61% голосів усіх виборців області. На основі опрацьованих протоколів з 39 округів, де підсумки голосування затверджені, можемо констатувати, що надалі лідером залишається блок Петра Порошенка «Солідарність» 23,6%. На другому місці «Свобода» 20,5%. На третьому місці «Батьківщина» 12,2%, на четвертому місці «Самопоміч» 9,5%, на п'ятому місці «Радикальна партія Олега Ляшка» 8,6%. Найменше місць в обласній раді отримують політичні сили «Народний контроль», «Громадянська позиція» та «УКРОП». Чи не в усіх районах області найбільшу підтримку до обласної ради отримують пропрезидентські кандидати, але мають тенденцію тернополяни. За підсумками протоколів міської територіальної виборчої комісії, першість отримують свободівці. Суто по тернопільських округах до обласної ради, то так можна стверджувати, що за даними, які є в підсумках протоколів з виборів депутатів до обласної ради, лідером є «Свобода». Так, ми можемо підтвердити на основі даних протоколів. Зокрема, можу навести приклад, так вибірково візьму з округів, 45-й виборчий округ «Свобода» набирає 22%, найвищий відсоток, 32%, це 48-й виборчий округ, теж 32%, 49-й виборчий округ. Ну, зокрема, можна порівняти із лідером, з блоком Петра Порошенка «Солідарність», так, на 48-му виборчому округу, якщо «Свобода» набирає 32%, то блок Петра Порошенка 15%. Також наразі триває підрахунок голосів та оформлення протоколів і в Тернопільській міській виборчій комісії. Комісія ще продовжує безперервне засідання, яке розпочалося згідно закону в 20.00 25 числа і закінчується з підведенням підсумків. От нам до таких протоколів для закінчення підведення підсумків потрібно 42 види, в кількості 21 кожна штука. Тобто ми вже, бачите, їх і друкуємо, тепер проголосовуємо і підписуємо. Коли ми закінчимо цю роботу, це буде вважатися, що ми підвели підсумки і ми зможемо закінчити оце безперервне засідання. Після того, якщо встигнемо сьогодні, почнемо встановлювати результати, які згідно закону на встановлення результатів по виборах міського голови до 5 днів після дня голосування, по депутатах до 10 днів. Таким чином, жодних офіційних результатів щодо виборів міського голови чи депутатів Тернопільської міської ради ще немає. Доопрацювати протоколи обіцяють завтра зранку. Лише після того оголосять результати голосування. А от то, що пишуть в інтернеті, це партії собі побрали з дільничних комісій і швиденько, без офіціозу, так як в нас, поробили цей, порахували. І от вони собі вважають, що в них приблизно отак. А якщо воно з нашим зійдеться, дай Бог, не зійдеться, значить буде так, як ми пишемо, правильно?